У Житомирі в тестовому режимі запрацював прозорий офіс по наданню адміністративних та соціальних послуг, який облаштований в приміщенні колишньої Корольовської районної ради на площі Польовій. Реконструкцію прозорого офісу розпочали ще у листопаді 2018 року. Відкрити його планували до кінця 2019 року. Проте це не вдалося через відсутність меблів та комп'ютерної техніки, які мало закупити та передати Міністерство соціальної політики. Закупівлю міністерство погодило лише у березні 2020 року. Вже в січні 2021 року прозорий офіс нарешті отримав комп'ютерне обладнання та програмне забезпечення. Наразі прозорий офіс не може повноцінно запрацювати, адже в Житомирській області діють обмеження червоної зони. Наша служба соціального захисту, наш департамент, люди працюють там в таких, жахливих умовах в цьому приміщенні, і нам вже потрібно їх було переводити в нове відремонтоване приміщення. І для того, щоб після відкриття, зняття червоної зони Житомира нормально вже приймати людей, треба деякий час, щоб люди навчилися, відпрацювали і в тестовому режимі попрацювали. І для людей, які будуть в даний час відвідувати цей прозорий офіс, це набагато краще, ніж вони приходять, це маленьке приміщення, незручне, яке не відповідає ніяким вимогам. Тут набагато зручніше, воно все ж набагато більш по санітарним вимогам відповідає цим умовам. І ми приймаємо, але дуже в обмеженій кількості, тільки по терміновим питанням наші працівники будуть приймати людей. Сьогодні, 16 березня, тут працює близько 50 спеціалістів управління соціального захисту населення Корольовського району. При вході людей записують в онлайн-чергу, після чого до них підходить фахівець. Спеціалісти пильно слідкують, аби прийом здійснювався з дотриманням дистанції, а відвідувачі були у масках. Загалом більшість послуг надають в режимі онлайн. Згодом в ЦНАПі можна буде отримати понад 200 видів соціальних та адміністративних послуг. Там будуть працювати фактично всі служби, починаючи від пенсійного фонду, соціальний захист, наш ЦНАП, спеціалісти нашого ЦНАПу, навіть і поліцейський пост там буде знаходитися для того, щоб офіцер громади зміг приймати там людей і вести прийом. Більше 200 послуг там тільки ЦНАП буде надавати. Більше того, державна програма «Дія», ми вчора з ними спілкувалися, і має намір в Житомирі відкрити в цьому приміщенні ще додатковий офіс для допомоги бізнесу, і дія фінансування там одиниці бере на себе. От такий офіс вже відкритий в Харкові і в Дніпрі, якщо не помиляюсь, тоді ми будемо третім фактично містом. Прозорий офіс є доступним для людей з інвалідністю. Зокрема, він оснащений пандусами, тактильною плиткою, інформаційними табличками з шрифтом Брайля. Для дітей тут є пеленальний столик та дитяча кімната. Для кожного спеціаліста обладнані окремі місця, а дизайн приміщення виконаний у сучасному стилі. За словами міського голови, у місті поки не планують створювати подібні ЦНАПи, але в майбутньому можлива реконструкція приміщення Богунської райради, де хочуть створити цифровий простір для надання адмінпослуг. З точки зору ЦНАПів, відкриття нам, я думаю, що найближчим часом не потрібно буде відкривати. Чому? Навпаки, ми зараз розробляємо проект для того, щоб на місці Багунського виконкому в цих приміщеннях перенести туди, зробити ситуативний центр, який зроблений в Дніпрі по програмі «Безпечне місто», це раз, і обладнати велику серверну для всіх установ і підприємств комунальних міста Житомира. Зібрати там все фактично. І тоді там буде реєстр громади, реєстр виборців, там буде реєстр дітей, там буде база всіх комунальних підприємств. І це дасть змогу після проведення сертифікації по КСЗІ державні отримати доступ через електронний кабінет будь-якому мешканцю міста Житомира до послуги. І це набагато зручніше і швидше. Тому я думаю, що саме розвантаження ЦНАПів завдяки цьому проєкту відбудеться, і набагато краще вкладати, це набагато менше кошти, і набагато зручніше людей вкладати в цифровізацію саме цих послуг. Загалом на реконструкцію та обладнання ЦНАПу з міського бюджету пішло близько 30 мільйонів гривень.